лікар нетрадиційної медицини, член Асоціації фахівців народної і нетрадиційної медицини України, фахівець гемосканування, фахівець скезіотипування, це щось не моє, знаю вже. Дійсний член ВГО Асоціації превентивної та антіейдж медицини, заснованої на підтримки Всесвітнього товариства медицини антіейджингу, Американської академії антіейджингу, Міжнародного товариства з вивчення гормонів, 15 років успішного практичного досвіду. З 2009 року виступає в якості медичного експерта на багатьох українських ТВ-каналах. Це і ОБОС-ТВ, 1+1, і СІТВ, перший національний з останніх проєктів, такі як «Життя без обману», «Територія обману», «Гроші», «Українські сенсації» та на телеканалі ICTV «Не дай себе одурити». Це ще не все. Медичний експерт проєкту «Дихай і наповну», спікер 4-го і 6-го міжнародного, а тепер вже 7-го форуму здоров'я, автор понад 20 медичних статей в різноманітних популярних видавництвах, лектор «Успішна жінка», України за версією першого українського глянцевого журналу «Апріорі», топ 100 жінок Київщини в національному рейтингу 2019-го за оцінками міжнародного рейтингового агентства B29 і Європейської асоціації розвитку бізнесу, топ 100 жінок України. Це я вже зачитала. Я хотіла просто вам сказати, що ми збирали досьє на цю людину дуже довго, можливо, половину ще не перечислили, незважаючи на те, що вона така юна і красива, вона вже дуже багато всього досягла. І батько її теж лікар. Це правда? І так, Віра Валеріївна, будь ласка, займайте місце. На наступних спікерів так ретельно досьє не збирали, але це теж не менш кваліфіковані і цікаві люди. Рекрученко Алевтина Васильівна. Лікар-терапевт першої кваліфікаційної категорії, член Асоціації гомеопатів України, Міжнародна медична гомеопатична ліга, стаж роботи в Чернігівській міській лікарні номер 2, лікар-ординатором терапевтичного відділення 9 років, член Асоціації превентивної та антіейдж медицини. Антіейдж – це все, що пов'язано з молодістю. Ви бачите, який в нас подіумний модель? І так, наступний спеціаліст – Тетяна Михайлівна Король, кандидат медичних наук, доцент Вінницького медичного університету імені Пирогова, лікар вищої категорії, фітотерапевт. Лікарські рослини.
і висока біодоступність. Хтось хоче доповнити? Перейдемо до наступного питання. Чи хочете доповнити? Ні. Наступне питання. І так я звертаюсь до Олектини Васильівни. Чи можна поєднувати рейн і гомеопатію, рейн і фармацевтичні препарати? Так, зі свого досвіду хочу сказати, що рейн з гомеопатією дуже гарно поєднується і має дуже гарні результати вже на практиці, тому що ефективність гомеопатії виросла за рахунок того, що клітинне харчування хор і сол дає дуже гарні потужні можливості організму відновлюватися, виступає як фонове лікування, гомеопатія виступає як лікування. Тому вони одне одного доповнюють і ефективність виростає. Дуже багато людей зараз зашлакованих, дуже багато людей зараз, скажімо так, замусорені, і кор дуже гарно очищає. За рахунок того, що гарно, краще починають працювати наші відділені органи, саме стан печінки покращується, стан нирок, виростає ефективність лікування. Також рейн дуже гарно поєднується з фармакологією, хоча сам по собі рейн не є лікуванням, це просто фонове харчування, яке має не це такий збалансований природний вітамінно-мінеральний комплекс з омегою. І за рахунок того, що організм отримує щодня все, що йому необхідно, а паралельно людина, яка має якісь хвороби, вона повинна лікуватися у лікарів, вона має діагнози лікуватися вже згідно протоколу. І речове харчування, клітинне харчування, тому теж виростає. Поєднується дуже чудово. Дякую за відповідь. Хтось хоче доповнити? Тетяна Михайлівна? Можливо, ви? Особисто я теж маю досвід у поєднанні цього прекрасного продукту із гомеопатією. Хочу сказати, що вони дійсно посилюють одне одного. Я використовувала енгістол, лімфоміазон, це гомеопатія ефірівська, яка продається в наших аптеках, але ефект був досить виражений і швидкий. Крім того, гарно комбінується рейн із фармакологічними препаратами, посилює їх дію. Навіть коли є необхідність у призначенні антибіотиків, то дуже долучно рекомендувати рейн соу, тому що він сприяє покращенню кровопостачання і є свого роду таким помічником для того, щоб антибіотики кумулювалися саме в місцях запалення, де вони найбільше необхідні, що і покращує, і прискорює терапевтичний ефект. Правильно, як правило, де запалення, там набряк, де набряк, мікроциркуляція погіршена, і ліки йдуть кругом, крім необхідного місця. Рейн допомагає цей процес працювати. Дякую. Дякую. Далі, третє питання, якраз до вас, Тетяна Михайлівна, хотіла задати. Доцільність використання рейн з профілактичною метою, а також для швидкого відновлення після оперативних втручань антибіотикотерапії. Ну, частково відповіли. Два таких напрямка, які являються дуже потужними, тому що профілактика – це насправді сучасне і те, що іде ще з часів Пирогова, коли він говорив, що профілактика – це основа медицини. І дійсно це так, це гарні інвестиції в здоров'я. І щодо профілактики, в зв'язку з тим, що ці потужні продукти мають великий вміст вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів, то звичайно вони профілактують хвороби, запобігають їх розвитку на ранніх стадіях, припиняють розвиток острих респіраторних захворювань, інфекційних хвороб. А щодо медицини, реабілітології, медицини, що пов'язана із тим, щоб швидше пацієнти виздоровлювали після серйозних оперативних втручань, то ми побачили дуже багато випадків, коли після операції призначалися медикаментозні засоби, але поруч рекомендувався рейн, і ліжко днів кількість зменшувалася. І саме головне, що пацієнти швидше одужували і швидше загоювалися рани. Такий прекрасний продукт, як протеїнформ, він сприяє тому, що пацієнти його легко вживають, він легко засвоюється після операції, це дуже гарно діє. Да, і пробіотики теж п'юр можна в вигляді таких фруктових
мають гарний смак, після операції теж вже давати пацієнтам. І потрошку маленькими дозуваннями, чайними ложечками давати Соларет, Соул і Кош, всі ці продукти. Безумовно, ефект дуже гарний, багато енергії у пацієнтів. І вони вже можуть швидше вставати з ліжка після операції і швидше виписуватися додому. Однозначно, дякую за таку розгорнуту відповідь. У нас ще є 14 питань, якщо встигнемо, працюємо всі. Хотіла запитати вас, Зінаїда Григорівна, перепрошую, хотіла запитати вас як кардіолога, як продукція Рейн впливає на серцево-судинну систему? Доброго дня всім. Ну, я, мабуть, мені розкажу свою історію і буде зрозуміло, як діють продукція Рейн, як діють БАДи на здоров'я при серцевих хворобах. Я після закінчення інституту з 25 років почала хворіти ревматизмом. А ви знаєте, що ревматизм як чинь ходить за людиною і виздоровити людина не може. Я була пацієнтом як невропатологів, так і кардіологів, тому що в мене був ревмоваскуліт, складні порушення ритму, пароксизми. В кінцевому результаті це закінчилось медикаментозною алергією і групою інвалідності. Але справа в тому, що я була і лікар, і в той же час була пацієнтом. І від того, що мені назначали скільки препаратів, я чесно можу сказати, що я кількість їх зменшувала мінімум в 3 рази. Але це мене не спасло, і в кінцевому результаті група інвалідності, і я зрозуміла, що щось в медицині треба міняти, тому що я лікар, і лікарі вчать в інституті лікувати хворих, але не оздоровлювати. На жаль, в нас в медицині нема кафедр нутриціології, і травна медицина не викладається в інституті. І тут, мабуть, буде відповідь, чому так скептично лікарі відносяться до травної медицини. Мабуть, не всі вони були пацієнтами, і з другої сторони, лікарі мого віку вже залишили цей світ, вони не хотіли нічого міняти в своєму житті. Я пішла по іншому шляху. Якраз кінець 20 століття появились БАДи. Заварювати трави в мене не було часу. Тому, коли появилися БАДи, я зрозуміла, що це є шанс оздоровити свій організм і вилікуватись практично. Значить, я на протязі 3 років користувалася продукцією і експериментувала на хворих. Я задавала їм запитання, ви хочете лікуватись чи ви хочете бути здоровими? Якщо вони сказали, що вони хочуть бути здоровими, я поєднувала фармацевтичні препарати з БАДами. І я отримала результати в кардіологічних хворих такі, які не описані в літературі. Наприклад, миготлива аритмія, якщо тут є медики, розуміють, що це люди – інваліди другої групи. Ритм нормалізовувався без хінідіну, без кордоронів на біодобавках. Ми самі не вірили, але кардіограми були нормальні. І досвід роботи за 3 роки. Я ще здобула аутоімунний тіроїдіт практично, крім медикаментозної алергії. Скільки років ви хворіли аутоімунним тіроїдітом? Аутоімунним тіроїдітом я хворіла 20 років. 20 я постійно років. Приймала замінну терапію і нормалізувати тіроотропний гормон я не могла. Через 8-9 місяців після прийому Рейну в мене став нормальний тіроотропний гормон. Увага! 72 роки, 20 років прохворівши, через 8-9 місяців використання продукції Рейн гормон прийшов до норми. Запрацювала щитовидна залоза. Поскільки ви вживали продукт? Поскільки ви вживали? Пакетиками, ложечками, відрами? Я приймаю сол по чайній ложці 2 рази, коли більше навантаження. Можу приймати 1/3, можу половину пакета приймати, як мені хочеться. Коли в мене яке навантаження, і залежно від того, який мені продукт хочеться, я його періодично, я майже постійно приймаю. Але ще в мене є один вдома пацієнт, про якого я дуже хочу сказати, тому що в нас часу дуже мало, можливо, мені... Ще є питання, ще є експерт. Так, в мене чоловік хворий важкою формою міастенії. І я хочу проспівати оду чорному тміну, тому що я знайшла,
що якраз чорний тмін підтверджено 11 інститутами. Це є препарат, який має інгібітор антихолін естерази. Ну це просто не блокується передача імпульсу від головного мозку на периферію, що хвороби старості, Паркінсона, деменція, про що ми розмовляли, і в тому числі міастенія, важка форма, значно краще піддаються ремісії і доброму самопочуттю. Мене чоловік хірург, тому мені приходилося із Солом за ним бігати, мабуть, 2 неділі, тому що він хірург розуміє, вони не приймають препаратів, не вірять. Хоча я давно приймаю препарати 20 років, як бачите, жива і працездатна. Але через 2 неділі він відчув ефект від продукції, в нього з'явилася енергія. І на сьогодні, якщо ви пам'ятаєте, в листопаді місяці я була на міроприємстві, я не могла майже приїхати сюди, тому що не могла залишити чоловіка. Зараз я приїхала, чоловік себе добре почуває практично, і навіть не стояло питання, їхати мені на конференцію чи ні. Так що, коли наступає золотий вік, і щоб його прожити якісно цей вік, без рейн обійтися тут не можна. Дякую, браво. Невеличке питання, яке, можливо, ну, його тут в мене немає, але от просто я знаю, що у вас з'явилася команда в рейн, і у вас з'явився навіть дохід з цією компанією. Ви можете озвучити приблизно, який в тиждень ви отримуєте інколи там чек? Максимальний, наприклад. Ну, цікаво вам почути? В мене команда, вона сьогодні приїхала зі мною. Я бронзовий адміністратор. У мене досвід роботи в сітковому маркетингу 20 років. Ну, чеки, які получають, ну, не дуже великі, ну, $300-500. В тиждень. $300-500 в тиждень. Чи в місяць? В тиждень. І в тиждень. Респект. Бажаю гідним прикладом для багатьох молодих навіть людей. Спасибі вам. Нас просто... Можна на русском говорити, а то білоруси не розуміють. Можна на русском, білорусам любимо, будемо на русском. І так, вопрос. Пусковые механизмы развития дегенеративных заболеваний именно суставов и позвоночника. Какую роль в профилактике играет продукт СОУ и БЕНД? Я хочу спросить это непосредственно Веру Валерьевну. Ну, на самом деле заболевания опорно-двигательного аппарата сейчас, к сожалению, очень сильно помолодели. Если мы все кричим о том, что страна наша стала на первое место у них патологии сердечно-сосудистой системы, как правило, это люди все-таки старшего возраста, то опорно-двигательный аппарат, проблема с ним гораздо ближе, чем мы можем себе представить. Это молодые люди с 16-17 лет, увы. И поэтому, если рассмотреть протоколы оказания помощи при таких проблемах, я уверена, что вот если не каждый первый, то каждый второй когда-то страдал проблемой с суставами позвоночника, вот из присутствующих здесь в зале, и сталкивались с чем? Обезболивающие и в лучшем случае хондропротекторная терапия. Вот как бы вся терапия базовая в классической медицине. А потом новые суставы. Да, безусловно. И что для меня является все-таки принципиально важным в подходе компании Rain в лечении конкретно заболевания опорно-двигательного аппарата, это то, что мы делаем ставку на регенерацию тканей. То есть мы запускаем микроциркуляцию, мы улучшаем питание, мы улучшаем обновление и заживление этих тканей. Без этого механизма все остальное не более чем заместительная терапия. То есть если бэнд – это то, чего не хватает, и мы его даем в готовом виде, то все-таки СОЛ – это то, что усиливает, да, регенерацию тканей и способствует более быстрому восстановлению. И все-таки думаю, что... Кор не стоит обходить вниманием, потому что это залог того, что все, что вы съели, всосется адекватно, и вы будете постоянно поддерживать нормальный уровень по витаминам, микроэлементам для своего организма, что тоже немаловажно в выздоровлении. Спасибо большое. Когда будет себе продукт, пишет слово Кор Бэнд, у вас будут очень долго молодые суставы. Поверьте, это очень нужно, если вы мечтаете. Не только суставы. И не только суставы, вообще соединительная ткань. И не только соединительная. Хотела спросить вас, уважаемые эксперты, как в основном медицина относится к инновациям? Есть ли в вашем опыте, например, или там в копилке знаний
какие-то примеры, вот сколько лет нужно для того, чтобы ввести тот или иной, ну, что-то в медицину официально? Это долго. Я могу ответить уже сразу, это долго. Очень как долго? Это месяц, два, год. Я для примера приведу вот... Пример, который вот, знаком достаточно всем, аппарат УЗИ, да, диагностика, без которой в принципе не обходится ни одна самая банальная захудалая поликлиника. Так вот, с момента изобретения до момента внедрения именно в качестве диагностики, вот прошло огромное количество времени. Начало работы по изобретению аппарата УЗИ датируется приблизительно 1880 годами. Корнями уходит в работы еще Пьера и Марии Кюри. И спустя такое огромное количество времени впервые в Австрии австрийский невропатолог делал первое УЗИ в 1940-х годах. В Советском Союзе, при всем при этом, учитывая то, что пытались все-таки исследовать этот метод диагностики еще в 60-х, внедрили его только в 1980 году. Вот сколько времени надо для того, чтобы что-то почти 100 лет в медицину. И если говорить о революции, в принципе, того же УЗИ-аппарата, то первый датчик, к которому вы все привыкли, он выглядел как карандаш, и картинка, знаете, какая была? Никакая. Это был просто график, похожий чем-то на кардиограмму. Не было никакой картинки, оно так и называлось 1D-УЗИ. И только спустя много лет появилась 2D-УЗИ, плоская картинка, и лишь на переломе 90-х, 2000-х годов появились те датчики, к которым мы привыкли, которые дают полномерную, четырехмерную объемную картинку. И если проводить аналогию, вот фитотерапия, она приблизительно проходила такой же этап эволюции, вот начиная с обычных травяных сборов и заканчивая гелицептикой, которую мы имеем сейчас. Казалось бы, одна и та же трава, но абсолютно другой эффект. Почему? Потому что нынешние технологии, слава богу, позволяют сделать любой препарат биодоступным. И это является залогом эффективности. Эффективности продукта Рейн, он действительно намного быстрее работает. Да, потому что на данный момент аналогов этому нету. Согласна. Спасибо большое за такой пример. Пойдем дальше. Итак, хочу спросить нашу Алевтину Васильевну. С какого возраста вообще можно употреблять продукт? Педиатры рекомендуют вводить что-то новое с еды, поскольку Рейн – это клеточное питание, это еда, полезная, высокочастотная, высококачественная, то педиатры рекомендуют вводить с момента прикорма. Но уже есть практика примерно на момент прикорма. Собрались очень многие результаты, и уже они озвучивали сегодня, и Юля, и другие, что дают деткам с двух недель, с рождения. Поэтому у меня у самих двое детей уже старшего возраста, поэтому самым маленьким детям можно давать с того возраста, с которого родители хотят улучшить питание деток. Спасибо большое. Хороший ответ. Итак, благодарю. Хочу спросить Татьяну Михайловну Король, можно ли продукт употреблять без консультации доктора? Кому можно, кому нельзя? Ведь это не лекарство, это же еда. Спасибо за вопрос. Если человек здоров, то, конечно же, можно ему этот продукт даже целыми пакетиками пить. Если есть хронические заболевания, надо начинать из маленьких дозировок. Обычно я даю такую очень простую схему. Утром после стакана теплой воды чайную ложечку сол, перед обедом после стакана теплой воды чайную ложечку сол, после обеда, то есть сразу после приема пищи, чайную ложечку бенд, после ужина чайную ложечку корм и на ночь треть стика пробиотика на стакан теплой водички и выпить эту жидкость. Это такой эконом-вариант, но чтобы наверняка помогло. Да, и можно еще протеин при этом подключить. Очень хорошо его вместо ужина, особенно тем, кто хочет похудеть, порцию протеина сделать вкусный, полезный коктейль. Спасибо. Но вот хочу все-таки напомнить вопрос, можно ли принимать... Я просто почему повторяю эхо на сцене для нас, спикеров, для вас хорошо звучит.
а здесь плохо слышно, что мы говорим. Можно ли принимать продукт без рекомендации доктора? Кому можно, кому нельзя? Есть некоторые противопоказания. Если у человека мочекаменная или желчекаменная болезнь, то нужно аккуратно принимать продукт. А его можно и не врачам рекомендовать. Это здоровая еда, это не лекарство. Мы же не говорим о том, что идите в Макдональдс и покупайте там эти продукты. Мы говорим о том, что покупайте полезное для здоровья. Поэтому я считаю, что не имея медицинского образования, человек в быту окружающим его людям может запросто порекомендовать употреблять этот продукт для начала маленькими дозировочками, не зная о том, человек или болен, или здоров, и чтобы не обострилась хроника, то, конечно, лучше начинать так. Спасибо большое. Хотела спросить, кто может ответить, есть ли привыкание к продукции? Кто готов ответить? Подавайте ручки, моргайте. Привыкание в хорошем смысле слова. Я скажу, я Лентина продолжит. Это очень такой интересный вопрос, часто его задают. К хорошему быстро привыкаешь, есть такая фраза. Да? Еще мне очень понравилось, когда Марина на одном из мероприятий сказала о том, что ну, выбирайте, дышать свежим воздухом или не дышать свежим воздухом. И так же само есть здоровую еду или не кушать здоровую еду. Ведь каждый день мы подвергаемся электромагнитным излучениям. Может быть, даже что-то кушаем не совсем полезное. Но с помощью антиоксидантов это все корректируется, и организм имеет больше восстановительных возможностей. Зинаида Григорьевна еще поднимает ручку сейчас. Я думаю, по поводу привыкания у каждого. И что сказать? Я хочу відповісти за привыкання. Просто наведу один випадок. Мені на консультацію прислали жінку, яка приблизно мого віку, виписана після стаціонару з кардіологічного відділення. Обширний інфаркт, в неї був попередня гіпертонічна хвороба другої ступені. В неї була серцева астма, декомпенсація, збільшена печінка і набряки на ногах. Тиждень стаціонарного лікування їй ефекту практично не дав. І її племінниця попросила, щоб я її проконсультувала і порекомендувала їй рейки. Я боялась, щоб вона в мене не померла вдома, чесно. Вона не могла говорити, вона задихалась. І я їй вдома просто дала попробувати сон, чайну ложечку. Вона посиділа, і їй стало легше розмовляти. І вона сама піднялася додому, і вона приймала в тиждень один пакетик сола, один корм. Вона приходила кожен тиждень брати по одному пакетику, тому що вона пенсіонерка, похоронила чоловіка, і вона з кожним разом ставала кращою і кращою. Мої партнери, які тут є, вона у нас виступала на конференції і показувала, як в неї зійшли набряки, як в неї зменшилась печінка, в неї пройшов кашель. Вона приймала продукцію 3 місяці, за 3 місяці вона стала повністю компенсована. Я їй залишила деякі препарати, які необхідні їй були для життя. Я не відміняла повністю продукцію, просто мінімум залишила. І вона каже, мені треба пам'ятник поставити чоловіку, в мене немає грошей, можна я чуть-чуть зроблю перерву. Вона не приймала 6 місяців продукції і себе добре почувала, так що привикання до продукції нема. Я ще хочу сказати, в мене є така енциклопедія біодобавок, яка випущена давно, і я вичитала там, що в 1996 році у Москві був симпозіум міжнародний по продукції і здоров'ю, харчування і здоров'я. Висновки були такі, що на сьогодні, враховуючи цивілізацію і хвороби цивілізації, які сьогодні появилися, вижити без біодобавок неможливо. Другий варіант, що можна збільшити вживання їжі, щоб все отримати, що потрібно, це треба 50 кілограмів їжі вживати. Я думаю, що варіант кращий – вживати біодобавки. Тому моя порада, коли ми отримали такий чудовий продукт, як Рейн,
продукт з насіння і маючи такі результати, які ми маємо, просто це спасіння від хвороб цивілізації. Тому що ви розумієте, серцеві хвороби займають перше місце як по захворюваності, так і по смертності. Авіцена сказав, що лікар має три варіанти оздоровлення хворих. Це слово, це трави і це ніж. І сьогодні хірурги допомагають кардіологічним хворим, допомагають, але відкладання склеротичних бляшок, повторні операції, на жаль, не дуже продовжують життя людей. Тому загальне вживання БАДів дає можливість зробити судини еластичними, зробити так, щоб кров була не густа, розріджена, щоб не утворилися тромби. І на сьогодні БАДи – це є профілактична медицина. І я вас просто всіх закликаю. Коли сьогодні Міністерство охорони не займається охороною здоров'я, то ми з вами повинні бути волонтерами і донести, що профілактична медицина – це БАДи. І фармацевтична мафія нам не буде на перешкоді. Дякую величезне, спасибі вам. Да, я просто, время наше закончилось, но я просто знаю, что есть кратенько, да, как дополнить, вот Алевтина Васильевна просто может еще дополнить по поводу, есть ли привыкание к продукту. Если вот кратенько. И я хочу, чтобы еще Веру Валерьевну услышали. Привыкание такое, как к хорошему, как к хорошей стиральной машине, как к хорошему качественному автомобилю, как к хорошему качественной мультиварке, ну то есть чисто чем самому в блендере взбивать семена, просчитать пропорции, удобнее выпить чайную ложку, помешать на работу. Спасибо большое. Вера Валерьевна, что вы дополните? Я бы хотела сказать, что как любой продукт питания, все-таки, да, обычно диетологи рекомендуют использовать принцип ротации этого всего. И если соль я бы оставила на постоянной основе, потому что залог долголетия, хорошего самочувствия, постоянного обновления тканей – это все-таки адекватная микроциркуляция, то кор все-таки я отношу к препаратам, которые все-таки имеют лечебный эффект. Состав обуславливает такой эффект, и поэтому кор все-таки это тяжелая артиллерия, на мой взгляд, и применение таких препаратов я бы рекомендовала курсово. Курсово это что значит? Любая фитотерапия это от 3-4 недель до 3 месяцев постоянного регулярного приема с некоторыми перерывами. То есть если мы говорим о пациентах с хронической патологией, то все-таки это обязательный прием. Осень, весна, время сезонных обострений – это банальная вещь, и это должно быть обязательно. Соль, пожалуйста, можете хоть каждый день. Обычный соль, соль Red, Band, но вот по поводу кора я бы все-таки настаивала на некоторых перерывах, небольших, для того, чтобы, когда мы запускаем дренаж и очистку, это всегда нагрузка. И для того, чтобы не вызвать утяжеление состояния на начальных этапах, я бы начинала с небольших доз, и через 3 месяца я бы делала небольшие перерывы. Это мое личное видение по этому поводу. Да, очень хороший такой маленький нюанс. Кстати, действительно, по поводу приема продукта, вот если почитать на коробочке по поводу кор, то там действительно есть рекомендация, что нужно кушать его время от времени. Но так как мы живем в таком токсическом мире, мы ложечками на регулярной основе, но если делать время от времени паузы, то вы усилите действие продукта. Правильно я понимаю? Да. Я думаю, что мы можем поблагодарить наших мега-экспертов. Но я сразу скажу, мы не отпускаем наших мега-экспертов. Мы даже наоборот попросим сейчас всех медиков, которые находятся за...